Друзі, усім привіт! В кадрі Audi A6 C7, 14 рік, 23 тисячі доларів. 3.0 дизель, автомат. Заявлений пробіг просто казковий, тому це добре. Пробіг, друзі, це напряму є життя автомобіля. Звичайно, якщо відкинути ще стан, тому що стан має значення. Іноді на 100 тисячах можна вже добряче автомобілю показати життя. Але це треба враховувати. 18 рік, 16880, А7, 2.0, дизель, 234, заявлений пробіг. Ваш, хлопці, апарат? Скільки тут тепер торгується на ринках? Казали, що вже тисячами скидають, так падають машини, то правда? Тисячами. Правда? А скільки у вас на віддачу, якусь собі ціну вже думали? Я знаю, 16,5, 16. 16 би віддали? Віддав би, якщо б зараз прийшов і взяв. Ну, десь зараз прийдуть, дивіться, людей багато ходить сьогодні, до речі, на ринку. Ви минулого тижня не були тут, ні? Були також. Ну, менше ж було людей. Менше, то трохи дощ падав, то помішав. Та. Зараз воно якось цікавіше. Тому телефончик я ваш показав. Якщо когось зацікавить, хай дзвонять, продавайте. Не тримайте, на що воно вам? Хочу ключ-ремонт. Щось хочете, хочете більше, та. Все, бувайте здорові. Хлопці щось задумались. Вже продали щось, хлопці, чи ні? А ви звідки виїхали, якщо можна запитати вас? Тутешні? Зі Львова. Минулого разу теж тут були, чи ні? Порівнюємо, що як. Так, виїхали, що шукали. І як вам ринок? По відчуттях слабенький чи ні? Бо то сьогодні, що ви розуміли, він ще активний, якщо брати попередні. Взагалі слабенький. Бо минулого разу людей не було взагалі. 12 людей. Давайте покажемо. Там є табличка? Є, але не так, заїхали. За 12 люди віддають, ось такий літаючий апарат. Я бачу, він вже на реєстрації, а пригнаний був коли, хлопці? Так, півроку. Ну, грубо десь так, так? Тоді, козаки, робимо дуже просто. Кажіть мені ближче в мікрофон номер телефону, до кого дзвонити. 96-42-71-447. Вік автомобіля, давайте зразу. 24 дізель, 293. Машина, мотор дуже добре працює, була зроблена все. В салоні бачу все так цікавенько, давайте покажемо. Я зрозуміло. Бачу, ви щось засумували. Думали, що буде більше людей, так? Бачите, я вже настрій вам підняв. Трошки веселіше, хлопці. Зараз все продамо. Основне, як кажуть, не зупинятися. Все, друзі, ось такий апарат. Продається, телефончик був в кадрі, кого цікавить. Телефонуйте, домовляйтеся, бачу по очах хлопців, хлопці готові продавати. Все, вам гарного настрою, хлопці. Так, ми йдемо далі. Значить так, що в нас за апарат? У нас Volvo V60, читаємо інформацію, 12 рік, 11300. Телефон контактний є, заявлений пробіг 211 тисяч. Автомобіль на шкірі, все так виглядає по-серйозному, тому кого цікавить, телефон був. Дзвоніть, домовляйтеся, потрібну перевірку. Дзвоніть до мене, все допоможемо. До речі, під відео буде мій телефончик контактний, можна сміло телефонувати, якщо комусь потрібна допомога. Друзі, юридична консультація у нас безкоштовна. Поганого автомобіля з нами не купите, тому навіть якщо ви собі десь придбали автомобіль, вам потрібна допомога. Добрий день вам. Дзвоніть, пишіть, уточняйте деталі, все допоможу, підкажу так, щоб знаєте, що ви щось поганого не придбали, тому що є свої моменти, є певний алгоритм роботи, який потрібно зробити, щоб безпечно придбати автомобіль. Ну, це наша робота, тому ми це все вам і підказуємо. 12999. Opel Insignia, 14 рік, 2.0, ну, класичний 2.0 дизель. Угу. Ваш? Щось розкажете про апарат? Обслужена, скільки років їздите? З 18-го року. Що скажете про автомобіль? Чудовий. Слідкуєте за стружкою? Звичайно. Всі знають стружку, правда? Так. Як слідкує? Я вас в кадр можу взяти? Не бажано, так. Але просто скажіть, як слідкуєте? Бо насправді всім людям кажу, дивіться за цим, але як дивитися, що потрібно робити? Прокладка, насос? В Ростелі не були ці проблеми, в Доресталі були ці проблеми, так. А в цьому автомобілі вже... Хоча в Ростелі теж вже є зафіксовані випадки також. Ми все, що треба поміняли, в принципі, нічого такого критичного не було. Пробку відкручуєте кожного разу, тримаєте за серце, але там все добре, ви рухаєтесь далі. Все супер. Прийнято. Все, вам гарних продаж, телефончик був, плюс.
Коли треба, друзі, телефонуємо. А ми рухаємось далі. Продається літаючий апарат. На сьогоднішній день, наскільки Тесли стали доступні? Та не тільки Тесли. Багато автомобілів стало доступних, але якщо ми говоримо конкретно зараз про Тесли, то так воно і є, тому що 16-й рік можна придбати за 17900. 75-ка дуо – це взагалі прекрасно, тому що тут з моторами все добре. Так, пробіг заявлений 181, 4 на 4. Бачите, були побоювання, що буде із пробігами. Насправді Тесла з пробігами себе досить нормально позиціонує, немає ніяких сильних проблем, основне правильну моделечку придбати в правильному стані. Будь-який автомобіль, який ви купляєте, друзі, будь-який потрібно придбати правильний стан. Все може бути четвертовано, розрізано. Машина без ДТП, без покрасів. Американка, але без ДТП, без покрасів. А що було заявлено, коли продавали? Які були пошкодження? Коряги, це... так би мовити. Коряги вони там пишуть, так? Так. А по факту це зломився кронштейн передньої правої стійки. Друзі, поки по Теслах трішки відволіклися, але я вже зупинив зйомку, трішки поспілкувалися з покупцем. Його, бачу, багато цікавих моментів по автомобілю. Так, хвилинку підзумуємо, підрегулюємо. А ми йдемо далі по нашій темі. Це 12-й рік. 10600 Mitsubishi. Бензин, автомат, 2.4, двигун. XL, так званий XL в народі. Honda CR-V, CR-V. 2007 рік, 9800. Так, фокус попробуємо зараз виключити, він сам включився. 260 заявляє рідного пробігу продавець, 4.4, 2.0. Бензин, механіка. Автомобіль на тканині. Так, що це у нас? Значить, 12-й рік, 10600, 180 тисяч, 2.0, дизель, механіка. До речі, в нас ще трішки, друзі, часу ми знімаємо і будемо завершувати. Хто в нас не підписаний на канал, це, друзі, потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Чому це потрібно зробити? Справа в тому, що у нас все про автомобілі, у нас пошук, у нас продажа. До речі, ви, якщо хочете продати автомобіль, ви можете також мені написати. У нас є рубрика «Продаж авто». Допоможемо вам також в продажі. Серйозний продається сімейний автомобіль 2017 року, Peugeot 5008, дизельний 2.0 двигун, автомат без підкрасів. Давайте покажу цей космольот. В салоні все по-серйозному, дизайнери працювали. В мене відчуття, що на всі гроші. Чорний потолок, стеля, давайте ми себе поправимо. Як вам дизайн? Я думаю, дизайн цікавий, тому кого цікавий, телефон був в кадрі. Телефонуйте, домовляйтеся, якщо буде потреба, ми оглянемо. 19-й рік, 26500. Mazda CX-5. Бензин 2.5. Автоматична коробка передач, заявлений пробіг всього-навсього 51 тисяча. Тому така інформація для вас. Бачимо присутній люк. Тут люди, бачу, дивляться. Трішки старшому виконанні Mazda CX-5, я вам показую свіжіший кузов, 18-й рік, 23999. 2.5 бензин, автомат. Шкіряний салон світленький, перфорована шкіра, ну цікавий автомобіль. Тут йде продажа. Поки хлопці спілкуються, ми йдемо далі. Ребро. Sorento, 16-й рік, 24200, 2.0, дизель-автомат. Шкода 19-го року, 28777, 2.0, дизель, 4х4, 215, заявлений пробіг.
автомобіль на червоних номерах, готовий на постановку. Ще один також автомобіль, свіжо пригнаний, 15-го року, 24-900. Так, давайте під цим кутом, 2.4 дизель, автомат, 146 заявлений пробіг, 15-й рік, все, друзі, в кадрі. BMW X3, 12-го року, вартість автомобіля 18-200, 2.0, дизель, автомат. 274 заявлений пробіг, ну, в білому кольорі, якщо чесно, виглядає на чорних дисках досить-досить цікавенько. Так званий Black пакет. Йдемо далі і йдемо на завершення. 2010 рік, 12990 BMW X1 4x4 2.0 дизель, автомат. Автомобіль на тканині. Малесенький кросовер. Друзі, ми підходимо до останнього нашого автомобіля на сьогодні. Будемо завершувати. Показую вам серйозний бізнес-апарат від Mazda, кросовер, а саме це X9. Рік випуску 2016, 18300, 2.5, бензин, автомат, семимісний автомобіль. Все, друзі, як кажуть, підійшли ми до логічного завершення. Усім дякую, хто підтримує канал. Не забуваємо поставити палець вгору, активовуємо дзвіночок. Робимо репост. Усім дякую. З вами був Роман Світушак. Слава ЗСУ!